Пластики з рису. В Японії навколо атомної станції Фукусіма вперше після аварії засіяли поля рисом. Далі його перетворюватимуть на низьковуглецевий пластик. Де використовуватимуть цей екоматеріал та на які зміни сподіваються місцеві – далі в сюжеті. Дзініті Абе усміхається, спостерігаючи, як екскаватори розчищають землю поряд із його рисовими полями. Він розуміє, що незабаром тут знову можна буде засіяти рис. І станеться це вперше, відколи на АЕС Фукусіма сталася аварія, унаслідок якої ці місця накрила радіація. Ба більше, Абе знає, що на рис, який він та кооператив виростять, уже є постійний покупець. Одна компанія закуповуватиме продукцію, яку вважають усе ще непридатною для споживання, і перетворюватиме її на низьковуглецевий пластик. Потім його продаватимуть великим фірмам у всій Японії. Торік у листопаді одна токійська компанія відкрила в Намія заводи з перероблення рису на гранули. З таких уже роблять столове приладдя, контейнери для їжі, сувеніри, а також логотипи. Я хотів зробити свій внесок у боротьбу з пластиковими відходами. Ще однією причиною було відновлення Намія. Я хотів бути корисним, тому порадився з усіма і вирішив працювати з біомасою. Коло 80% земель довкола міста досі в зоні відчуження. Намія розташоване всього лише за 4 кілометри від АЕС Фукусіма, де 12 років тому стався вибух. Раніше населення міста становило приблизно 21 тисячу осіб. Зараз тут живе коло 2 тисяч. Президент переробної компанії каже, що створення робочих місць – головний чинник відродження міста, у якому раніше процвітав гончарний бізнес і сільське господарство. Відчуваю, що завод може відіграти роль у розв'язанні регіональних проблем, які має місто. Це створить робочі місця і привабить людей. Рис змішують із невеликими пластиковими кульками, а потім нагрівають і перетворюють масу на тонкі стрижні. Після цього їх охолоджують і нарізають на гранули. Такий пластик біологічно не розкладається. Але його використання зменшує кількість нафтопродуктів, а вирощування рису в Намії знижує загальні викиди СО2 до атмосфери. На переробному заводі в Намії працює 10 осіб. Компанія використовує не лише тутешній рис, але й з інших міст префектури Фукусіма. Однак наступного року планує збільшити закупівлю місцевих фермерів, таких як Абе. Загалом із 2017 року в місті роботу відновили 8 компаній. Серед них – бетонний завод, а також підприємство з перероблення акумуляторів електромобілів.